Джип для підкорення місяця. Японські інженери показали концепт-кар автомобіля, які розробляють для експедиції на поверхні земного супутника. Майбутній місяцехід планують оснастити автономною системою життєзабезпечення. Всередині салону двоє астронавтів зможуть перебувати без скафандрів. Паливні елементи та сонячні панелі забезпечують космічному ленд-крузеру 10 тисяч кілометрів пробігу. Відрядити апарат у першу експедицію планують у найближчі 10 років.